Якщо в когось буде бажання більш предметно говорити, я після лекції готовий вам приділити увагу. Значить, що стосується тези, що сказав Кучерявий, що революція не закінчилася, я її підтримую повністю, але я рахую, що зараз перемогла контрреволюція. О, банально просто. Скористалися знову тими можливістю тою, а не здобутками, навіть бо здобутків як таких не було. Ми маємо тільки наслідки. Що стосується війни, вона почалась не сьогодні. Я зараз приведу ще один такий цікавий приклад. Була така ситуація, коли ми приїхали. Ми їдемо зараз по місцях, практично, по всіх місцях, які невелика кількість, правильно зауважено, сумасшедших, які об'їжджали тоді країну і розказували, в тому числі військовим і генеральному штабу, я не говорю про Національну гвардію, про міліцію на той час, тепер поліцію, які не розуміли навіть, що, наприклад, в Придністров'ї стоїть ціла армія, яка розвернулася на той час до пленних румин задницею, а повернулася сюди зброєю. Це ніхто не знав. Про те, що ходили на пиво і з певними ознаками люди, які мали певну фізичну підготовку і там, ну, в певних місцях мозолі, наприклад, з якими ознаками можна знайти і зрозуміти, що це, хто ці люди. О, їх затримували потім просто цивільні люди, які передавали їх на той час СБУ, яке не зрозуміло, куди їх там дівало. Ніяк не топило, бо потім ці люди знову і знову потрапляли нам в поле зору. Спочатку вони виходили, попадались нам в руки на Придністров'ї, деякі з них попадались на Тернопільщині. Хто на Тернопільщині? Що там у вас робить московський патріархат? Не знаєте, ні? А? Поки що не горить. Поки що, мене вже це радує, що є слово «поки що». Є там одна з... Ну, одне з сакральних місць, будемо говорити, щоб я там не говорив, нікого там зараз не зачіпав крепко, де були затримані, наприклад, ті самі персонажі, які були затримані спочатку в Придністров'ї, вони були затримані у монаших рясах, але знову ж тими самими ознаками, з тими самими мордами. О, деякі з них, правда, на той час відпустили вже бороду. Знову ж їх передали СБУ, а потім вони вже потрапили нам в руки в черговий раз уже на Луганщині. О, я маю надію, що я їх ще раз колись побачу, тільки вже передавати не буду. В останній раз. От, тепер цей. Що стосується наприклад, таких фактів. Вся зброя стрілецька була вивезена зі всієї практично території України. Ну, деякі з цих фактів можна пояснювати міжнародними угодами, але вона була аж надто перевиконана, тому що там Євросоюз, тепер на той час ряд держав, в тому числі Польща, вимагали разом з Європою, щоб... Військові частини були виведені на певну відстань від кордону. О, найбільше зброї залишилося, так сталося зі всього Союзу, залишилося якраз на Україні, тому що частина обмежених так називаємих контингентів, там дружніх військ і республік були виведені саме сюди. От уявіть собі, вся ця зброя перекочувала якимсь дивним чином, ну, частину з неї не можуть знайти до сьогоднішнього дня, частину ще зараз торгують. О, але саме головне, що вся стрілецька зброя знаходилась за 200 кілометрів від російського кордону. Це теж випадковість. 200 кілометрів, за скільки годин можна захопити цю зброю, як ви думаєте? За 4. На жаль, ми цей раз не попали в Бахмут, ні, швидше. Я вас не хочу розчаровувати швидше. В сьогоднішній день можна використати тих самих десантників, наприклад, і захопити... Півгодини. Ну, так, да, можливо. Можливо, навіть за півгодини. Тому, можливо, і швидше. Тепер,
Отака випадковість прикра, да, що один з найбільших складів, який знаходився в соляних шахтах, не знаю, чи чули ви, чи не чули, ну от, наприклад, Порубій для себе зробив відкриття, коли я йому розказав про такий склад. Більше того, він просто чудом не потрапив в руки ворогу, а там, щоб ви розуміли, ще з Першої світової війни достатня кількість зброї, вона досить ефективна, кстати, ми в якійсь мірі використовували, то, що прадіди ще діди закопували. При невеличкій модернізації потім російські окупаційні війська і росіяни професійні кричали один одному в рацію, що не зрозуміло, що в цих укрів за зброя, ну, в дві сторони пробиває броніки. Мусінка. Ні, це трьохлінійка була. Ну, мусінка. Сильна дальність набагато більша. Ну так. Да. Мосінка, це будемо казати одне з цих. Мосінки в тому числі, короткі в тому числі, кавалерійські. Тут не чутно. Що-що? Тут не говорите, тут нічого не чути. Ми говоримо, що ця зброя була трьохлінійка, звичайно. Не чути вам там? Чути, я вам зараз про це сказав. А, тяжко сказати просто. Треба так, щоб мене збити з думки, я поняв. Дякую ще раз. Тепер, для того, щоб... От уявіть собі, людина, яка взялась керувати державою, яку там назвали, я не знаю, мабуть, це як жарт кривавим пастором, або ще щось, такі теж поняття немає, що це таке, навіть приблизно, в дикому переляці, тому що, мабуть, є якісь зобов'язання, і навіть ті військові, які або цивільні люди, які починають розповідати і підказувати, або підставляти плече, виконуючи часом обов'язки тих самих військових, там, я не знаю, правоохоронців. Сьогодні хлопці мали змогу почути Сашка, він достатньо скромна людина. Він вам розказував, мабуть, що було з Миколаєвим і що би було. Він не все розказав, безумовно, але при тому, що не випадково я його називав той час сєпором, бо шлях той, яким він пішов. Якби ми тоді не приїхали і не завернули їх, був би якраз в ту саму сторону. Тому що певні сили, які спробували їм допомагати, типа, навіть та сама охорона, охорона антимайдана. Сьогодні нас привітував один з керівників цієї охорони, який зараз став відомим то лі волонтером, то лі добровольцем, а то лі бойцом Київ, полку Київ. О, це ще перший був нас забирав віз. Так, так, так. Ну, причому я з ним зустрічаюся так в різних цікавих місцях, але там є питання до того всього. Так от, якби не один офіцер, до прикладу, і не кілька там сумасшедших, які не мали відношення на той час до армії, то от такий величезний арсенал, там ще я забув сказати про Другу світову, там здається. Різними оцінками там близько зброї достатньо, щоб озброїти 500-10-2,5 мільйонів. Ну зараз вже менше трохи, там трохи вони її розвантажили. Там тільки шмайсер, в народі називають їх шмайсерами, це пістолети, так, які направду не мають відношення ніякого до шмайсера. Там їх було достатньо для того, щоб озброїти практично всі на той час збройні сили. От уявіть собі кількість зброї, достатня кількість, така сама достатня кількість боєприпасів. От в один прекрасний день ті, кого називають, називали в тому числі державні, наче мужі, сєпарами, а я рахував, що це були колаборанти, заїхали БТРом і танком на територію фактично охороняємого об'єкта, і тільки дії кількох от я, людей, яких я перерахував, призвели до того, що вони були роззброєні, залишили цю техніку там, яка потім використовувалась для захисту цього об'єкту. Тобто він був захищений тільки всього стрілецькою зброєю, навіть без можливості використання гранатометів, яких там було в достатній кількості всередині, в шахті. Більше того, говоріть. Ні, так я всі колаборанти їм роз'ясняв вже раз 10, кому це не зрозуміло, я окремий
вже особисті зустрічі буду говорити. Сепаратисти, це ті, хто борються, вони можуть відкрити, вони всі не продвинуті. І часом мене бісять зі своїми гаджетами, я не розумію, для чого їм вони нужні. Знаєте, це як мавпі дати гаджет, яка буде на ній забивати цвяхи. Ото приблизно так само використовують в більшості зараз учасники потягу свої гаджети. Досить просто відкрити і прочитати, що таке є сепаратизм, що таке є сепаратист і колаборант. І подумати, зрозуміти. Кому буде не зрозуміло, я зможу пояснити. Тепер, тихіше можна. Та я почекаю, пан Андрій зараз розкаже щось. Я просто на його лекцію таке собі не дозволяю, як мені. Так, зараз я почекав, щоб ви закінчили, я тепер розказую. Ну, ну треба було їх підняти, щоб вони стали тоді, щоб їх піднімали. Я мовчав, це роблю у вас на лекцію. Тобто беру і піднімаю, вони стоять. Завдяки тому, ці склади отримали на той час ще БТР і танк. Відповідно, які потім почали використовуватися для захисту. А в Києві випадково від мене державні мужи знали, що є такий склад. О, і ну так само вони знали про друге число, про 2 травня. Хто знає, що було 2 травня 2014 року? Одесі. Ну, а що ти говориш? Я розумію, що знаєш. Одесі, так, був тут. Так, добре, ладно, в Одесі. Що було в Одесі 2 травня? Хто знає? Провокація організовані напади антимайдану. Завтра ми прослухаємо про цю історію. Кстати, мені буде цікаво подивитись, кого нам завтра виставлять одесіти, але там при тому всьому уважно слухайте волонтерів місцевих, тому що вони оцінюють, що дуже мало крові пролялося, бо якби пролялось трошки більше, то, можливо, до одесітів би більше би дійшло щось трохи. О, я не знаю, з цього приводу, там крові то пролялось, там трошки нажарилось на деякі, що не пролялось. Ти хочеш щось розказати, йди сюди. Давай. Ставай сюди. Ти доповняєш мене, ставай сюди, я ще раз кажу. Я, що ні, я тобі сказав, що робити. Ні, вдома будеш казати ні. Сюди вийде, стань чоловіком. Приїдеш додому, будеш казати мамі, з татом, ні, ні. Тепер розкажи те, що ти хотів розказати. Всім. Та не мені, всім. Я просто помню, що... Забери, вийми, я не хочу, знаєш, ображати, але вийми щось з рота і говори нормально. Розказували, я буду був, що з того дому навіть люди приймали соплені, що просто ну, вже зараз не могли, вони приймали. Правильно. Завтра, якщо будете рухатись нормально чи післязавтра, то ви навіть будете біля цього будинку. А деякі з вас, я маю надію, все-таки випрогнуть, врешті. Сідай. О! Це я пробую просто вам описати певну ситуацію, щоб... Ну, врешті-решт прийшло розуміння, що Майдан відбувався досить короткий термін часу, і за цей час неможливо було вивезти всю зброю, неможливо було її продати, неможливо було зруйнувати кілька, як мінімум, служб. Хто їздив? Хто в нас є з Вінниччини? Стань. Молодий чоловіче, там самий мілкий. Ану, піднімися. Ну. Розкажи, хто твій тато? В якому він підрозділі служить? Яким підрозділом він на сьогоднішній день керує? Виконуючи обов'язки. Ну, він виконує обов'язки одного підрозділу. Він в тебе літає на чому? На гелікоптерах. Хочу, щоб ви розуміли, цього підрозділу вже не було. Так само, як і не було штабу авіації, який знаходився у Вінниці, його теж знищив, мабуть, Майдан, але просто так сталося, що на рік раніше, чим відбувався Майдан. У 12-му році вже було закрито ряд проєктів, які стосувалися авіації. Тому, відповідно, навіть знищений штаб, тоді про що можна було говорити, про яку авіацію можна було говорити, коли вона була вже обезглавлена.
Ти з Вінниці знаєш, мабуть? Ми були в Вінниці, вам про це розказували, мабуть, так? Я говорю, що ці літаки навіть на військовому... Ти говори так, щоб всі чули, не мені. Шовці на нас Гаврошопи, це військова територія, аеродром, де сідають літаки. І там, ну, зараз 15 літаків, а на той час було 3. От такий, бачите, яка ерунда може бути. Тоже винуватий нібито Майдан в цій ситуації. Той, якого ще не було. О, а можливо той, що був перед тим, я не знаю, помаранчевий. О, чи помаранчевий. Кстати, Грицанко, який прийшов свого часу на хвилі помаранчевих подій. Чули про такого, да? Так? О, прикольний тіп. Реально сам нічого не вкрав. Вроді би. Ну, принаймні, знайти не можуть. Їздить на Жигулі, живе в трьохкомнатній квартирі, і вроді би син не дуже багатий, але дозволив зробити от практично все те, що я вам перерахував. Бо в більшій мірі за його правління якраз відбувалися ці події. Він був на той час, ну, одним з міністрів, який як мінімум долучився до цього процесу. Ще пару фактів можу вам привести, щоб було розуміння. Ну, наприклад, коли відправлені були перші гради, да, ну, скорочено їх назву гради, щоб там не заморачувати вас. Перші гради з певною кількістю нафтопродуктів в баках, які не давали змоги доїхати від одного населеного пункту до другого. І таким чином перші гради, які лупашили по нас, фактично потім перші гради, які лупашили по нас, це були фактично наші гради. Навіть не завезені з Росії, не перекинуті сюди з Криму, які там теж в якійсь мірі невеличкі були отримані. О, і ми були з вами, нам розказували гарно про 25-ку, яка потім навіть пробувала хизуватися тим, що вона здала свою зброю бабусям. Які прийшли і віджимали у неї фактично БМДшки. Так само перша зброя, перша техніка фактично була використана. Це ви зараз розкажете, я зараз закінчу, щоб я думку закінчив. О, тому і так само випадковим чином, якимось незрозумілим, вже тепер покійний. І хто був у музеї Збройних сил, там де ми піднімалися ж на самий верх? Це клас. А в якому місці ми були в такому музеї взагалі? В Києві, та ви що? Я просто в захваті, щоб хтось згадав, що це було в Києві. Ні, в Києві. Да. О, там є, коли зайти на самий верхній поверх, там де вони написали музей. А то, може вони вже напишуть, що це музей війни, колись. Там, коли повернути направо, зразу зайти в двері, там є такий невеличкий не знаю, стенд, мабуть, да, він застекльований. Уже покійному Воробйову, якого категорично відмовились назначати на той час нові лідери на якусь посаду, яка б могла дати змогу йому покерувати. Він керував при Януковичу сухопуткою, йому Янукович дав наказ як головнокомандуючий вивести війська для того, щоб зупинити те, що відбувається на Майдані. На що той відповів відмовою. Відповідно, до останнього дня в нього була спорчена кар'єра, він помер на робочому місці. От будете в Києві, зайдіть ще раз, подивіться. Я маю надію, що це буде написано. В тому числі, бо якби такі офіцери очолювали на той час, або зараз продовжували би очолювати певні операції, ми мали б, можливо, зовсім інші результати в цій війні. Тому, фактично, те, що зробили з армією, я зараз говорю це для військових, я маю надію, що ця поїздка може буде вам присинатися в кошмарних снах, і буду я приходити. Можливо, ви тоді, блін, будете якось вчиняти хоча б по совісті трохи, а не тільки так, як вам там будуть наказувати.
той час військових, особливо офіцерів, перетворили на якихось балаболів, спеціально опустивши вже нижче плінтуса повагу до військового, яку, в принципі, ще опустили при зарадянської доби. Ой, це продовжували геометричні прогресії робити. Практично більшість військових офіцерів перетворилися на завходів, які знали, як торгувати, як щось продати, як щось поміняти, як намахати один одного. О, і нічого так не радувало українського офіцера, як невдача його товариша. От. Тому я на сьогоднішній день випадково питав вас про перше місце. Мені не треба було від вас перше місце, але ті, хто більшість сіли для того, щоб отримати перше місце, те, що я почув від військових, пам'ятаєте, да? В розмові, то я маю надію, що ви отримали якийсь досвід, і мені зовсім не завдання було отримати перше місце. Я маю надію, що все-таки ви разом подумаєте, і мені цікаво, що в ваших молодих головах, не загружених совком, так як в мене, може щось народиться врешті-решт те, що може бути цікаве вашим ровесникам хоча б. Або вернетеся трошки назад, коли будете молодші, щоб для тих, хто будуть, можливо, проходити той вишкіл, для них вже була проторена якась більш-менш дорога прохідна, а не це болото, яке зараз вас пробують постійно запихати, що призводить до розчарувань, особливо в тих, кого загострення почуття справедливості, а у деяких з вас воно загострене тільки по відношенню до себе, що є великою проблемою. Ви добре знаєте, що вам хтось щось должен, але ви забуваєте про те, що у вас є теж обов'язки. Це є проблема велика. Тому на той час дійсно параліч, фактичний параліч майже всіх збройних формувань. Я зараз, на жаль, вимушений констатувати, що маємо четвертий рік війни. Маємо ще підрозділи, в яких до сьогоднішнього дня висить Маргілов, наприклад, десантників, які розказують там якусь бредятину. У артилеристів ще щось, кстати, на Тернопільщині. Я маю надію, що все-таки нам дехто проснеться, врешті, я бачу, ти спиш знову. Ну, якщо стоїш, то значить спиш, ні? Пан Андрій, Тернопільський спали? Що? От, Тернопільський спав. Перед вами він стоїть. Так? Да. Ні. Та посадіть його тоді. Я маю надію, що врешті-решт ти для нас прочитаєш цю тему, але, можливо, ти разом з батьком звернете увагу на те, що там досить непогані були. Досить ефективно використовувалася артилерія. У вас є 44-та бригада, яка так само, як і багато інших бригад, показує своє народження ще радянської доби, і там Совєтський Союз головного мозга до сьогоднішнього дня у всіх керівників. Вчора, що ми були в ПВО, ти ж саме були. Що ви кажете? Так. О, як не дивно, ваші теж побачили. О, я навіть не заходив туди. Тому, можливо, ви звернете увагу, ми б говорили вже про це в Генеральному штабі, що, можливо, вони почнуть числити своє народження трошки раніше, бо є певні здобутки і звитяги, які були, ну, раніше, чим народилася той монстр, який називався Радянським Союзом. Тепер, що стосується революції, контрреволюції, я сказав, що стосується чи закінчена, чи не закінчена, є кілька факторів. Я би теж починав говорити, ну, мабуть, навіть не з цієї, не з Революції Гідності, а нам, в принципі, хоча б треба було хоч трохи стати гідними, щоб врешті-решт хоча б трохи стати гідними для того, щоб вона мала право так називатись, бо так я на сьогоднішній день навіть не знаю, як це називати. О, тому я б починав трохи раніше, але почну з причин, які зумовили те, що відбувається зараз і на зараз. Тобто є багато технологій, які використовуються в тому числі проти революції. Бо на сьогоднішній день те, що відбувалося, я можу розказати, як воно відбувалося, це окрема тема. Чому воно вийшло потім з-під контроля, чи наскільки воно було контрольоване і так далі, і тому подібне. Тому що так сталося, що я
маю відношення до підрозділу, який не пропустив ні одної цікавинки. А часом десь щось пробував трохи міняти. І не тільки цей підрозділ, а в принципі та ситуація, яка була, вона пішла просто не за тим сценарієм, який був запланований. Тому, що відбувається зараз, на мою думку? Не америкосам, не росіянам тим більше, не полякам не потрібна сильна Україна, особливо з прикладом, коли народ може добитися якоїсь справедливості. Тому що це може бути використано як приклад. Враховуючи на той час те, що відбувалося в Україні, і навіть незважаючи на те, що в більшість країн ті, які знаходяться за кордоном, вони мали інформацію з російських тільки джерел, за виключенням кількох десятків сумасшедших таких самих, які приїжджали на Майдан, фільмували, знімали, записували, викладали там десь на своїх сторінках, або на якихось патріотичних сторінках, або прогресивних, для того, щоб розуміння, що відбувається, це привернуло увагу всього світу. Тепер, мабуть, завдання практично усього світу у певних сил стоїть в тому, щоб не дати можливості показати, що це є шляхом. Тому це все можна дуже просто пояснити, чому відбувається так. Да? Не випадково під час останніх виборів у Росії, що ти кажеш, знову пожралась, не можна в школу тебе пускати в магазин. Біжи, до Підніцький біжи. Ну, це претензії, значить, не до мене, а до козаків. Миколаївська. Добре, що на всіх не хватило, бо всі би бігали, можливо. Тільки сказати хотів. Добре, що на всіх не хватило. Так, на чому я зупинився? А, тому, безумовно, зараз буде залежати від того, наскільки буде здорових сил, які розуміють цю ситуацію, наскільки буде, можливо, молоді такої, як ви, яка далі зможе там тиражувати якісь інші цінності або розуміння тої ситуації, яка є. Або розуміти, кому це вигідно. В тому числі, люба інформація, яка вам подається. В тому числі, яку я вам подаю, я предлагаю вам перевіряти її і думати, на що я це роблю. О. Можливо, скоро буде якась партія чубатих, ще одна, там їх є 6, здається. Хоча я наперед вас хочу переконати, що такої партії я точно створювати не буду. Але маю надію, що будете мати інформацію. Тепер, зрозуміло те, що я говорив зараз? Всім зрозуміло? Якщо щось не зрозуміло, задавайте питання зараз. Якщо є бажання почути щось більше, значить будемо говорити. Да, Коль, я бачу. Я хотів би вернутися до Майдану. Да. Тут вже було сказано. Я хотів би почути думку, якби не було Майдану і залишився Янукович. Це дуже багато людей є питань, які там трохи негативно ставляться до Майдану. На мою думку, я скажу, що якби там стався Янукович, то ми вже були там під Росією, ну, якось так. Може не вже, але вставали. Без війни. Я хотів почати. Дивіться, ну, направду, якщо щоб було розуміння, коли перед тим, як побили студентів з вечора, ну, це довго розказувати, але коротко спробую розказати, то лідери, які на сьогоднішній день є у корита, біля керма, всі почали упрашувати всіх, що давайте розійдемося. Знаєте, після чого, що було напередодні побиття, хто знає? Що було? Янукович не підписав. Клас, правильно. Янукович повернувся з саміту, там де він вже показав, скрутив дулю не стільки європейцям, скільки, бо ці вже розуміли, що відбувається приблизно, а скільки тим українцям, які ще там були переконані, що те, що декларувалося, буде в якійсь мірі здобути. Хоча воно було заправлено гарним соусом, в тому числі це непогодження на ті умови, які виставлялися
торгові там мита і там певні обмеження. По експорту. Так, так, так. Зерна там більше. Не тільки зерна, ну, там маса, прокат, там багато. Там багато було таких найдено, типа зачіпок, направду, які на сьогоднішній день нам не заважають зовсім, змінивши для багатьох підприємств, причому для підприємств-негідників, які привели сюди війну, змінивши фактично ринок збуту, мати ще більше прибутки. О, тому що Росія ніколи не збиралась тут купляти по великій ціні. Так само, як і всі. Тому на сьогоднішній день відкрилося ряд ринків, які не тільки стосуються європейців. О, і багато негідників, які кричали, щоб все пропало, на рівні там директорів заводів, керівників там різних фірм, які кричали, щоб все пропало, і доводами там пробували дусити, на сьогоднішній день мають прибутки, а часом надприбутки, якщо порівнювати з тим, що вони могли мати в перспективі. Тому на вечір всіх почали просити три богатиря, знаєте, кого так називали на Майдані? О, всі почали по черзі виступати і просити, що давайте розходітесь, а ми потім куди-то зберемося і буде все нормально, типу того. О, і таке саме було вже навіть після побиття, так само пропонували, давайте розійдемося, зараз спробуємо, вже нам йдуть на уступки і будемо пробувати домовлятися. Ну, там хронологію, кому треба буде, я буду розказувати окремо. Востаннє так говорили, коли? Буквально про штурм. Лютого, вже навіть після розстрілу. Давайте розходитися. Ну, кстати, це озвучував Саакашвілі, який приїхав і сказав мені особисто, що ви вже все проіграли. Знову, які це ситуації були, окремо буду розказувати, бо це затягне час. Тому, що могло бути далі в перспективі? А що вже можна було далі продавати? Коли в Криму лишили без згоди українського народу, фактично, нікого не спитавши, лишили флот, який ще й збільшив своє число. Незважаючи на купу порушень, які були до того, і незважаючи на що? Що ти кажеш? Книжки сказали. А одна, щоб ти спати лягла? Я не знаю. Ну сідай. Посидиш? Це ось усю. Усю-сю. У нас є ці люди, які вас дуже крепко жалюють. Якби пан Андрій, вона поприсідала, в неї би живіт не були. Бачите, ви маєте той гріх. Вона 20 штук заробила, тепер в неї живіт були. Більше того, її тепер ще годують таблетками. Отак так, пане Андрій, бачите? Бог це бачить. Я розумію, що діагностик, але от вам живий приклад. О, тому що не буде. Я ж розумію. Але ж, ну, факти от вам на лице. Тому, якби лишилося так, як ви кажете, ніхто вже, мабуть, би і не проводив ніякі вибори. Коли говорять про те, що в 4-му році бачили росіян, а тим більше російські підрозділи у формі там і так далі, ну, це із розряду байок, так само, як про тих, хто... півтисячі згоріли в крематоріях. Є на сьогоднішній день там, ну, майже доведено те, що близько 40 чоловік спалили в крематорії в Київському, близько 40. Причому є свідчення навіть кількох людей, їх перевіряють, наскільки це правда, бо там приходили люди з перевернутими очима, сумасшедшими, і розказували, що тих, кого запихали на ношах пічки, вони ще рухалися. О, тобі вже були ознаки життя. А куди їх запихали? Менше крематорії. Давай я тобі, друже, трошки пізніше поясню, добре? Ти підійдеш, я тобі розкажу. На ніч це буде тобі гарна карта. О! Цей. Тому, на жаль, багато тих... фейків, які запускалися в тому числі, це брудна досить була, ну, я можу назвати її, мабуть, і війною, що з одного боку, що з другого, не було ніяких правил, що в 4-му році, що потім по аналогії майже, можливо, в геометричній прогресії у
13-му і 14-му році. Тому що, наприклад, всі пам'ятають міністра, безухого міністра нас його називали. От він коли мене бачив, так само як Костя Грішин пригав через забори, або коли один раз в закритому просторі ми зустрілися з ним в одному з підвалів, там де були одне з засідань, то він по стінці виходив, пані Олена може розказати, по стінці вийшов з цього самого, майже по стелі, виходив з цього підвалу. Знаєте про безухого міністра? Молодь спорту, так? Так, так, так. Спортсменом став вже в кінці кінця. На букву Б. Мабуть, через мене. Я вам привожу простий приклад, да? Там, так само, як про росіян, яких всі чули, всі знають, ніхто не бачив. Чи про тих людей, які згоріли там в крематоріях або були закопані. Це була теж технологія, тому що частина з нас, тих, хто вірили в це, а отримуючи інформацію, отримуючи від людей часом перевірену в кількох площинах, і вона здавалася досить достовірною, то частина людей просто ганяла по кругу Києва, перевіряючи всі забудови, нові котловани, шукаючи тіла, використовуючи технології, теж спеціалістів було купа. Немає, на жаль, Артема, він би розказав, як там у нас деякі шукали такими пристроями, як воду шукають, шукали тіла, ходили, що хоче, я бачив за той час. Але це відволікало велику кількість людей і забувся про що хотів говорити вже, що згадав. Ага. І саме головне, що, наприклад, про безухого того самого міністра. От уявіть собі, я знаю, як я можу показати, і часом мені аж кортить декому з вас відірвати вухо, не треба його відрізати. Я можу показати, як відривається вухо. О, досить просто. А йому зробили надріз, який схожий, ну, по тому, що я бачив зразу, після того, як його тіпа знайшли, замученого крепко, в тій частині вуха, в якій найменше кровоносних судин, бо якщо взяти, різанути по мочці вуха, то людина може просто банально стекти кров'ю. Про це теж мало хто знає, але я можу розказати цю історію. Не треба відрізати вухо, бо якщо відрізати вухо, то буде легше набагато зупинитись крові. Можна зробити трошки інакше, ну, кому цікаво буде, теж розкажу. О, можу і показати, особливо тим, хто заслужує. О, то от людина, яку утримували нібито, десь катували, була побрита. Чим він брився? Вафельним полотенцем? Питання, да, виникає? Чорновіл, наприклад, яку побили до просто неузнаваємості, кругом висіли плакати. Дуже швидко прийшла до тями. О, вона не тільки швидко прийшла до тями, вона через 3 доби прийшла, і вже тих крововиливів, які були її намальовані на тих картинках, просто їх не було. В мене крововиливи, на певних частинах тіла трималися і розсасувалися більше місяця. Досить болючий процес. Так, а в тих, кого їх розрізали, там випускали кров, доходило банально аж до гангрени. Ну, чогось так ставалося. Особливо, коли медики надавали допомогу. Бо коли надавали наші медики, або такі самі, як я, то в моїх заживало все нормально, а ті, хто попадали в БСП, наприклад, гнили потім. Дівчатам смішно, так, дівчата? Встаньте, візьміть. Всі троє. Вам так смішно було. Ти якраз за те, що всі ржали, а ти дивилась на це. Вставайте, постоїте трохи. Тепер, вони вже замучились сидіти, так що я бачу, що він якраз нормально буде постояти. Да. Тепер, приклад Чорновіл, зрозуміли, да? Більше того, людина, яка систематично раз в 3 місяці відвідувала Павловку, здається, вона називається. Лікарня? Да. Угу. В Києві. Ну, Павлова, так. О, і там пані Олена може розказати, вона особисто знайома, вона там навіть з нею працювала якийсь певний час. О, не сповна розуму, да, і там шиза реально навіть не прихована, там видно. О, більше того, вона кілька раз чинила провокації, які призвели до того, що там потім
мирні нібито демонстранти отримали добре по башці. Це біля українського дому, коли захоплювалася машина, коли Свобода вчинила певну провокацію. Вона там залазила, пригала всередину, розбивши люк, пригала всередину в бус, який був типу СБУшним, потім виявилося, що це зовсім не СБУшний бус, ну і так далі. О, там було кілька таких приколів, кілька провокацій. Голий козак, чуєте, пам'ятаєте, да, протокол? Зараз він вже ходить без щуба. О, пам'ятаєте, да, такий персонаж, да? Гаврилюк, да, зараз депутат Верховної Ради. Разом з Гаврилюком було захоплено ще три моїх побратима. Один з них пропав безвісті, двоє до сьогоднішнього дня не ходять своїми ногами. Гаврилюк мав, хто дивився, там всі жінки захоплювалися в той час тим відео, і там я не знаю чим, розмірами, кольором, я не знаю чим ще. О, але це просто, щоб ви уявили собі, це, я не знаю, у нас тоді збільшилися ці, по-моєму, поступлення до казни в десятки раз, правда, все одно їх вкрали, халєра. Дніпропетровський, кстати, ти питав мене про шаблю. Я тобі зразу відповідь даю. О, але дійсно, просто було таке повальне сумасшествіє, а деякі жінок нам приходили і казали, що це у нас будущий президент. Я казав до хлопців, хлопці, давайте задушимо цього дебіла, кинемо беркутам під ці, під щити, бо, блін, ми потім вже наїмося дерьма стільки, що йолки-палки. О, саме цікаве, розказую, про нього розкажу подробніше, бо я зараз зачепив тих, хто мали відношення до других підрозділів на Майдані, щоб буду робити так, як робили козаки, бо і своїх, щоб чужі боялися. Хоч він мені не свій. Розказую історію Гаврилюка. Я його привів у складі цілого підрозділу людей, які знаходилися на антимайдані. Там було часто, що випить було, що навіть часом їм давали щось пожрати, типу там гречаної каші з м'ясом. О, а з Івдіванкою у них були проблеми. Більше того, там збиралась публіка, яка постійно думала, як один одного, блін, просто пограбувати. Ну і нескладними математичними діями бомжара Гаврилюк, якого привезли у складі цілої бригади чернівецьких представників на антимайдан, там кращих не змогли назбирати, попав нам в поле зору, коли він ходив, вже досить прохолодно було, босий по Маріїнському парку і шукав щось би чимось загризти. Не один він був приведений, в принципі, але я рахую, це... Ну, були люди, яких ми звідти там привели на Майдан, вділи, нагріли, погодували, і вони потім залишились на Майдані, і навіть там деякі з них визнають. Наприклад, ще один персонаж, помните, це вже в балаклаві рубав там на цьому, на фортепіано. Помните, да, він теж був на антимайдані, щоб ви розуміли. Спочатку. Того він балаклаву і зараз старається не знімати, бо, ну, як мінімум, я то знаю точно це. Більше того, ми зараз останній раз ним зустрілися в Авдіївці, він навіть пробував попасти до нас під руку. О, я бачу, хлопцям військовим теж не цікаво, геть, я розказую якусь ерундень повну, бачу, що вони вже засинають, це мені просто. О! Якщо геть не цікаво комусь, то давайте скажіть, і ми припинимо, я не буду вас мучити, бо то все одно там, як два дня ви поживете, хоч я можу вам за дві години зробити таке, що ви, блін, буду переживати, щоб не поперевішилися всі. О, можу зробити, знаю, маю досвід, але ну, це вам цікаво, я зараз звертаюся до всіх. Якщо не цікаво, то ми зараз припинимо ці мучення, просто. Який незвичайний? Переробилися всі крепко чи що? Ну, значить, тоді припиняємо, якщо ви втомились. Я тобі ще не розказав про це, про крематорій. Зараз прийдеш, я тобі ще розкажу. Спати не буде. Все одно спати не буде, правильно? Так йому ж треба розказати. Та ви так не спите. Тепер. Увага. Гаврилюка. Гаврилюк. Хто пам'ятає, які в нього сліди були від тих побоїв звірячих, яким його там піддавали тортур? Хто знає, які в нього лишилися сліди на тілі? Ні. Ну, бо ти, Ігорю, шукали, що в нього сляк не допомогли.
Ні, в нього під обома були оками синяк, очами. Під обома очами був синяк. Можу пояснити, звідки він з'явився. Коли кинули світлошумову гранату, Гаврилюк, у нас же ж справжній козак, так як він пробував заявляти, в нього був на руці штурмовий щит. Хто знає, чим відрізняється штурмовий щит від звичайного? В нього це саморобні були щити, це маленький щит невеличкий. І Гаврилюк, безумовно, будучи будущим президентом, забувся про те, що в нього на руці є щит. А секунша той, і коли вибухнула одна зі світлошумових гранат, він смикнувся закрити інстинктивно рукою обличчя і сам собі рубанув тим щитом по переносиці. Потім згадаєте, подивитись в Ютубі, можна знайти, побачити там, де, ну там видно це все, якщо придивитися. Ще в нього було, ще один в нього був синяк на в області лопаток. Це після того, як всім було наказано закрити шиї, Гаврилюк у нас парень був такий, він там дрова рубав, всі бачили, да? Найбільше в нього не вистачало розуму. О, він проігнорував цей наказ, і після того, коли перцова граната вибухнула в мене там десь на грудях, в області грудей прилетіла, а Гаврилюк забув чіпити собі щось на шию, шматок від перцової гранати прилип йому до шкіри і пропалив на шиї, ну такий був припалений десь. Як 25 копійок, така фігня була. Оце всі травми, які мав на той час Гаврилюк, хоч на відео, хоч без відео, можете подивитись, передивитися, я потім вам розкажу ще решту, якщо цікаво буде. Для нього, так само, як і для мене, не була проблема скупатися, і ми ходили, це робили регулярно, нас пробували беркута ловити в Дніпрі, незважаючи на мороз. Тоді ще не було такого страшного морозу, і теж все показували, це була єрунда. Саме цікаве, що першу свою прес-конференцію Гаврилюк робив у штабі самооборони, використовуючи слова, які не є йому властиві. Частину з тих слів він мені просто не міг пояснити після того. Є пан Андрій. Ви пам'ятаєте, що я вимагав зробити і що мені казали, да? Пам'ятаєте, да? Приблизно, що стосується Гаврилюка. Коли я спитав, яким чином, друже, ти звільнився таким чудодійним, то він спочатку не міг нічого зліпити, як потім тільки спиратися на афганців, бо йому пообіцяли, що афганці його зможуть захистити. Ну, афганці не хотіли з нами мати справи з самого початку, тому що так якось ставалося. Були попущені неодноразово. З начальником штабу, кстати, самооборони, вже покійним, тепер героєм України, Міхнюком. Теж цікава ситуація, як він став героєм України. Ну, це вже окрема тема, кому буде цікаво. Бо війна так і продовжується, і на жаль, в тому числі підміна понять, дискредитація, так і далі відбувається. Так і не було надано тверезого пояснення, яким чином він звільнився, хто йому дав одежу, в якій він з'явився. Хто пам'ятає, в якій одежі він з'явився? Ну, подивитись відео, там є ватники, називалися, да, такі приколи. От йому нібито хтось забув з Ягуара ватники під сідушкою, він їх знайшов і вдівся, бо ж його розділи до гала, всі пам'ятають, так? Да? От. Ну, а потім, дивним чином, ще під час, ще до розстрілів, Гаврилюк почав співпрацювати з колишнім губернатором Київщини, який по сьогоднішній день є у розшуку, якого регулярно ми знаходимо, у нас є достатньо відео і фотографій, коли він за Ваковим або снідає, або обідає, в наддорогих закладах. Один одного шукають, реально, я так розумію. Аваков просто не може ніяк його знайти, навіть за сусіднім столом. Це яке прізвище? Пан Андрій, губернатор цей... Кого маєте на увазі? Київської області. Київської області, губернатор в часи Януковича. Януковича? Засуха, так.
Це сука. У нього трохи інше. Відома особистість. Так, да, так. Да. Це чоловік, але я фамілію зараз згадаю, скажу. Це ж, не можу сказати. Він сюди йшов, як чоловік засухи. Тому... А потім не було чому дивуватися, що... З чим асоціюється у вас зараз Майдан, молоді люди? Ну, наприклад, у Верховній Раді. Я поняв. Я Гаврилюк Конституцію читав на колінах. Клас. Знову ж, Гаврилюк, правда? Ще є Поросюк. Наркоман, який просидів всю революцію гідності, не прийнявши ні участі ні в одному з боїв, крім 20-го числа. Причому 20-го числа прославився тим, що розставив так хлопців, що після того двоє з них загинули. І третій на сьогоднішній день ще один там з персонажей, який розказує, як він в потилицю розстрілював біркутів і ВВшників. При тому всьому хочу вам повідомити, що таких поранень не було. Було одне поранення в область голови, і воно було зовсім не з тої зброї. Зовсім не з тої зброї, яка ним описана, і це було на Грушевську. Зовсім не в тих кінцях навіть Майдана. Один є загиблий, який загинув після того, як саморобна ракета йому просто попала в обличчя. Причому з відкритим забралом. От є там схожий один загиблий, але це зовсім в другому кінці Майдана і зовсім не в ті числа. Що я ще розказував? Про тих, хто в Верховній Раді. Про тих, що в Верховній Раді. Так от, один з них Парасюк, в якого зараз у тата в геометричній прогресії зростає бізнес, і це їм не заважає те, що йде війна. Пару приколів таких, як там удар ногою СБУшника там, куди там, в область голови на одному з підкомітетів призвів до того, що було зірване розгляд одного питання, яке до сьогоднішнього дня ще так і не розглядалось. Воно могло б трошки змінити ситуацію в цілому в країні. Тобіж, періодично ці персонажі вилазять, вони є фактично на сьогоднішній день обличчями. Хто ще знає, хто вийшов з Майдану і попав в Верховну Раду? Хто мені назве, крім цих, я трьох уже назвав, в тому числі Чорновіл. Ярош. Ярош? Парубій. Ну, Парубій, так. Ярош, Парубій, ще хто? Слухай. Вася, Бубу. Ще раз, голосніше. У нас такий був козак Вася, Бубу. Ми його назвали. Низького росту такий, родний. Він не депутат Верховної Ради, він помічник, друже. Ну, але в Верховній Раді. Та в якій Верховній Раді? Його туди там ніхто не пускає. Ти не слухай цього дебіла. Нас хватало таких теж, щоб розуміли. Вася, підвези його, називали. Вася Бубух, а то я не цей. Кстати, прикольний примір. Вася підвезе. Розказую ситуацію, яка яскраво буде описувати вам події на Савур-Могилі. Вася рішив, що війна це така сама штука, як на Майдані, коли можна сховатися десь за когось, блін. І бути нібито і причетним, і як завжди пропетляй, да? І... Вася зібрався і поїхав у складі ОУНу на Савур-Могилу. Коли приїхав туди, то зразу перше, що він зробив, позвонив до мене і спитав, що це значить, коли мені дали лопату, великий целофановий мішок. Замість зброї. Да? А я йому кажу, Вась, копай могилу, лягай в мішок, можливо, тебе хтось закопає. Вася через 12 годин вже стояв біля українського дому. Кав так от, не знаю, чи він пішки біг, але реально досить швидко закінчилося його рвіння до цього. До війни, а далі він почав простраюватись біля одного депутата, це щоб м'яко назвати, то потім біля другого, і от наслідком того ти навіть думаєш, що він там десь в Верховній Раді.
Ну, я ж кажу, на заборі теж багато чого написано, дівки шукають, знайти не можуть. О. Тому Парубій Ярош. Так, тепер Парубій Ярош, да? Але от ми бачимо знову і чуємо, там пан Андрій назвав ще кількох персонажей. Але це, щоб ви розуміли, це ті, хто були на слуху, і не дивно, що ви їх називаєте десь там якомусь там аж числі. Але крім них зайшло, що там з десяток сотників, яких не було сотень, там з десяток ще всяких клоунів, які, типа Береза, який був речником правого сектора, а направду в нього вже були оформлені всі документи, він мав виїжджати в Ізраїль на етнічну родину. І так далі, і тому подібне. Потім чуть ли не радикальним правосеком став, а потім забувся, і Ярош почав казати, що він до мене отношення не має, а Ярош до нього. Якось так складалося. А потім Ярош перестав мати відношення к правому сектору. Так, да, потім використаний Ярош був викинутий, в принципі, або використані ті патріоти, які повірили Ярошу, коли вони його приводили до Грушевського, розказував, да, як провідника. Деякі з них потім кидалися на мене з ножами навіть, бо настільки вірили і там були оброблені нормально певними структурами і підготовані до того, що вони вірили, що це от черговий месія прийшов. А потім вони ним же ж були кинуті, прокинуті і забуті, так само, як і ті хлопці, про яких говорив Кучерявий, які були в аеропорту і чомусь зовсім другі громадські організації здобувалися для них статусу загиблих у війні хоча б, так само, як і для їхніх родин. Тому, ховаючись за цих двох клоунів, що пане Андрій? Вони вже вирубаються. Ну хай вирубаються, я їх помучую, вони мене мучили 10 днів, я тепер буду мучити, отримувати задоволення, поки не здохну сам. Що таке? Хто? Який Добкін? Добкін, а ти чув, що весь час цей, поки ти шукав інформацію, ти чув, що... Та він не чув нашого номера. Тому, увага! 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 Тому, направду, це технології маніпуляції, інсинуації, які так і далі продовжують застосовуватися. Вам пан Андрій розказував кілька разів історії, які... Закрий двері, будь ласка. Сергій! Ти можеш двері закрити, ні? І на сьогоднішній день так само вами маніпулюють, тому що от я вам привів приклади, кого ви запам'ятали. Наприклад, так? А тепер... Чи далека ця те, що ви запам'ятали від того, що зараз запускалося на сході, в центрі України, на заході, що на Майдані зібралися бомжі, безродні, там неосвічені і так далі, і тому подібне, і герої Небесної Сотні там є такими самими, наприклад. Ну, до прикладу, да? І коли подивишся на Гаврилюка, да, який там на колінах, так і ти кажеш, читає Конституцію, або який постить Великий Піст, а при тому всьому у нього вже на той час 4 роки існує сторінка, яка кожен день чимось наповнюється і так далі, і тому подібне. Що стосується тепер тої теми, яку хотів пан Андрій почути, я бачу, всі так хочуть чути, що аж повставали. О війні і того, що ви побачили у фільмі. Я хочу зараз питати тих двох хлопців, які стверджували, що вони дивилися фільм. Вони є тут зараз присутні? І хотіли вийти звідси. Ану, підійдіть, ну, сюди. Я їх пам'ятаю всі. Сюди, підійдіть. Бо я навіть куди вони збиралися.
Двоє чоловік, які казали, що ми вже бачили цей фільм. Ну, третій, давай троє, давай. Я не казав, що я два рази його бачив. Це тут питання про те, що вони хотіли вийти з кінотеатру, щось таке. Так що мені піти вас знайти, чи що, друзі? Поїхали, 22.10. Якщо без кули не зводу, то не побачу, давай. Він так скромно сидить, думає, що я забув. Високий, як тополя, у нас був... А третього не помню. У нас... стоїть тут. У нас... у Наунсо був високий, як тополя, а дурний був, як бараболя. Ну, не про тебе. Я вас питав, що ви бачили в тому фільмі тоді, коли ви йшли його дивитися? Ви не змогли мені розказати. Тепер розкажіть всім, що ви врешті-решт побачили в тому фільмі. Звісно, так прилісили. Ну, це класно. Музикальні інструменти там були? Ні. А, музикальні інструменти? Вони всі средств зробили. Банки від тушонки — це також музикальні средства. Ні, я не знаю, що це. Не робив подружні средства. Це момент, коли вона... Тримбіті. У каждого є сім'я, і у каждого чека є сім'я. Все там общение ритм родителям, що йдуть воювати, вони звуть всю страну. І каждого жизнь, значить, воює за Україну. Вони будуть звати всі. Хоч один позивний, ви запам'ятали? Мажор, серпень не вбив, ні дочку, мажор остався. І Поля просто. Все, сідайте, просто. Тепер я буду закінчувати. Старий субота. Врешті-решт, я думаю, що всі зрадіють, бо я сказав, що буду закінчувати. Все, що ви бачили в фільмі, це є неправда або дуже суб'єктивне бачення. Все, що я вам можу розказати. Тому що навіть ті, хто приймають участь у одному бою, наприклад, але знаходяться навіть на одній позиції, досить близько один біля одного, тут є люди, які воювали, вони можуть там мене виправляти, якщо я неправду буду казати. Вони можуть бачити тільки досить невеличкий зріз того, що відбувається, тим більше не можуть давати оцінку таку масштабну, як там пробують показати і розказати. Для того, щоб давати таку оцінку, треба мати дуже велику обширну інформацію. І щоб вона була об'єктивна, це має бути без емоцій, тому вона має бути зібрана таким шляхом, коли сіли, випили і один другому щось там розказав. Як мінімум. Тому, коли ви бачите фільми, це є бачення режисера, художника, я не знаю кого. Навіть коли, особливо ті фільми, які називають на сьогоднішній день документальними, зараз Шевченківську премію отримав фільм «Вавилона», який, кстати, був утворений під час Майдану, але там є питання до того фільму, до тих персонажів, які там є. Там є купа помилок, і на документальність він не має права претендувати зовсім. З приводу об'єктивності і суб'єктивності. Тому ви можете бачити тільки частинку чогось того, що вам хтось спробував передати. От я хочу так сказати. Все, я закінчив. Якщо є питання, я тут є, я нікуди не діваюся. Що, да? Ви глянули книжку А-242, як вам сподобалася оцінка друга Рема? Дуже... Я не хочу. Віта Валентиновна, привіт, оцінка, яка не є його оцінка. Це не його оцінка? Звісно, не. Я того не хочу претендувати, нав'язувати. Я можу говорити фактами, а далі висновки робити самі. Про Наунсо? Ну добре, сідаю, зараз. Толпа розбіжиться, поговорить. І не тільки про Наунсо. І що? І як, там теж спав?
колишко. У нас була секретарь, проводила. А я, як там, як проходив лишки? Я розкажу. Це справжніх націоналістів. Там декають друже, а потім попускають там нещитися, так? Бачиш, яка фігня. Шикували вас скільки раз, так? На день це. А знаєш, де чого? Того, щоб був параліч повної волі і повної підпори. Потім можу об'яснити, що для чого це робить. І в чому різниця завжди була в козацьких підрозділах. Там, де свідомо йшли і робили, а не підпадали ось ці технології маніпуляції. Там і якість друга була, і відповідно досягнення. А з приводу аеропорту там зовсім інша математика. Аеропорт був прикладом і не треба було його утримувати, якщо просто бути тактиком. Це був просто приклад того, це попускання було москалі з їхніми там всякими... Попускання в тому числі, бо якщо брати навіть Другу світову, а на сьогоднішній день у нас вже війна йде довше, ніж Друга світова, реально, да? Принаймні на наших теренах. А там є славні оборонительні операції, які проводилися за радянської доби. Там діди воювали, коли я розказую, да? Там набагато більшими жертвами, недолугими часом проводилось. Що там далі? Просив, що відпускає, саме відпускає. Тому в тому числі аеропорт став такою фактично на той час уже таким прикладом, який просто попускав москалів не тільки в очах самих москалів, а в очах всього світу. Не було зрозуміло. По самому Донецьку стояли. Так. Тому я не можу там казати, що там чимарніки втрати чи ні, але багато з тих, що там стояли, навіть в тому що вони робили. О, і що зроблено було на той час. Просто там дед до сих пор, блин, до половины фильма был безоружен, говорит, вот дайте мне калаш, вот они их там расстреляли все двое. Ну, это киноляп просто. Вернуть нас.
тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!